друге місце Скляр Владислав. І Колісниченко Фелікс, який посів перше місце у кунг-фу сальда на змаганнях Кубку України. Прошу підійти для нагородження. Готується пара з Вірєм Олександр Чудова, Червоний клуб Шаповалов Максим Дніпро, синій клуб. Я прошу представників заздалегідь вибивати спортсменів. Вагова категорія 40 кг, бій за третє місце. У цьому двобої перемогу отримав Алієв Саміх в синьому буті і посів перше місце чемпіонату.